Українська мова, література обрало набагато більше абітурієнтів, ніж попереднього року. Це пов'язано із тим, що державну підсумкову атестацію будуть складати учні і студенти вищих навчальних закладів і закладів професійно-технічної освіти. Попередні роки вони ДПА складали безпосередньо на базі свого навчального закладу. А оскільки цьогоріч вони складають його у вигляді ЗНО, то кількість абітурієнтів на цей предмет значно зросла. Процедура обробки та реєстрації ще не завершена, оскільки значна частина абітурієнтів затягнули із поданням своїх документів. Кожен абітурієнт, який уже зареєструвався, він уже отримав або найближчим часом отримає сертифікат, на якому зазначено номер і пін-код. І відповідно за номером і пін-кодом сертифікату вони можуть зайти на свою персональну сторіночку на сайті Українського центру і до 20 квітня на цих сторінках будуть розміщені запрошення, в яких буде вказано, де абітурієнт має складати тестування. Для тих, хто з поважних причин не зміг зареєструватися, передбачено додаткову сесію ЗНО з 2 по 11 липня. Реєстрація на неї розпочнеться у травні. Вікторія Лук'яненко, Ігор Грач. Новини Житомирщини.